Тут баса багато, не знаю, може на тобі знати. Баса, ну ще ж не ми тоді в передню лінію повністю, всюди. Баса запам'ятає. Апа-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 
Mamá,
Keep going.
Клей момент, ми не розходимося, хоча може дійти жилья не спати, якщо хтось стомився. Прошу. А якщо не хочете, подивіться, що відбувається за моєю спиною. Всі слова зайві. Клей момент, 2 хвилини. Що там робиться, люди? Щось робіть. Кажіть щось. Ну, давай. Занадто сумно відбувається наша зустріч, так? Запросто можна і піти за це. Oh.
professori.
Секундочку. Девчонки, Даха, Марко. Thank you.
Thank you.
Дуже дякую сильно. Дякую мощно. Дякую всіх, від дівчонок, від хлопців. Ну, чесно, під як артполю. На біс. Окей. Хтось заловив ключики? Звертайтесь до звукорежисера. Пока, артполі. Добраніч!